Я вітаю вас в ефірі телеканалу Миколаїв. Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І відразу до найголовнішого. Місто Южноукраїнське відсвяткував свій день народження. Цього дня там відкрилася низка важливих соціальних об'єктів. Зокрема, тепер там функціонує офіс Центру надання адміністративних послуг. Центр був створений ще у 2013 році. Однак на сьогодні штатна кількість збільшилась втричі, а городяни отримують 128 адміністративних послуг. Тож, за ініціативи міського голови Віктора Параконного, відкрито новий офіс центру. Спочатку року через центр надано майже 2500 адміністративні послуги. З них тільки в квітні – 1314. Це пов'язано з децентралізацією, а саме з прийняттям містом нових повноважень. З квітня розпочато надання послуг з державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та реєстрації прав на нерухоме майно, завдяки чому тільки за 15 робочих днів того місяця додатково зароблено до міського бюджету понад 27 тисяч гривень. Все, що пов'язане з роботою, комфортні умови для надання послуг – це є дуже важливо. Тому сьогодні я дуже рада, що якраз так символічно до Дня міста відкривається такий прекрасний центр. Центр надання адміністративних послуг вже став дієвим механізмом боротьби з корупцією та додатковим інструментом поповнення місцевого бюджету. І це лише одна з ініціатив міської влади. Нами знайден механізм, як укріпити ОСББ. Ми під них підводимо технологію, яка дає джерело капітального ремонту. Це ще ніхто не вирішив, так? Але у нас це вирішено, ми готові поділитися. Цього ж дня в Южноукраїнську відкрили модуль сортування та обробки побутових відходів. До речі, цей модуль не має аналогів у Європі. А також здійснили пуск теплового пункту, пункту виміру і внутрибудинкового доочищення питної води, диспетчерської з автоматизації системи контролю і обліку енергоресурсів. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині відбулися навчально-методичні збори із начальниками хіміко-радіометричних та хіміко-радіологічних лабораторій. Протягом двох днів рятувальники з усієї України вдосконалювали свої навички на теоретичних та практичних заняттях. Тема навчально-методичних зборів – організація роботи хіміко-радіометричних та хіміко-радіологічних лабораторій системи ДСНС України. Спеціалісти відділів спочатку розглянули теоретичні питання на тематичних семінарах, акцент робили на можливій ситуації під час повсякденної роботи. На практичних заняттях відпрацювали кроки реагування за стандартами НАТО на аварії, які пов'язані із небезпечними радіаційними, хімічними та біологічними речовинами. Це дозволило, перш за все, познайомитись учасників зборів і обмінятися досвідом. Кожен з них виступав зі своєю невеличкою презентацією, на яких показували результати діяльності за рік, що в кращу сторону змінилось, і обмінювалися своїм досвідом по реагуванню на надзвичайні ситуації, пов'язані з небезпечними хімічними радіоактивними речовинами. На честь 155-ї річниці перепоховання Тараса Григоровича Шевченка по всій Україні відбулись урочисті заходи. Миколаїв не став винятком. Небайдужі городяни зібралися на мітинг біля пам'ятника Кобзарю. Хіба самому написати таке послання до себе? Та все дочисто розказати. Усе, що треба, що й не треба. Віктор Спиця все життя пропрацював на суднобудівному заводі «Океан». Там разом з іншими працівниками створив організацію «Просвіта». Ще у далекі 70-ті разом з другом вирішив відпустити вуса, як у Шевченка. І домовились збрити їх, тільки дочекавшись повної незалежності України. Оця наша байдужість, оця неповага нас самих себе призвела до того, що ми маємо сьогодні в нашому і суспільстві, і Верховній Раді. Хочеться, щоб більше ми поважали самі себе. Я вже не говорю за Тараса. На мітинг прийшли як просто небайдужі городяни, так і керівники області та міста. Кожен хотів висловити свою шану великому Кобзареві. Це та людина, яка дала на багато років вперед клич, що Україна вільна, незалежна і єдина. І той клич, який він сьогодні нам, нащадкам, сказав, він актуальний і сьогодні. Якщо має прізвище Шевченка, то він для мене якийсь дуже-дуже, я так розумію, далекий родич. Це мені хотілося в це вірити, а також вдохновитель. І я ще казав, це Кобзар, це людина, яка дуже багато зробила для нашої країни, це символ нашої країни.
Тараса Шевченка спочатку поховали на Смоленському кладовищі в Петербурзі. Та силами друзів-патріотів, що отримали від влади дозвіл, його домовина, згідно із заповітом, перевезена на батьківщину, де його перепоховали на Чернечій горі біля Канева. Саме 22 травня у свій час боялась радянська влада, адже в цей день справжні патріоти боролися за незалежність України. Ці люди нас вдохновляють, які боролися ще тоді, передають нам свою боротьбу, і ми приймаємо цю боротьбу, я вважаю, гідно, тому що сьогодні ми тут і сьогодні показуємо про те, що які б події не відбувалися в Україні, а саме ті люди, які нас вдохновляли на цю боротьбу, а це Тарас Григорович Шевченко, вони повинні бути завжди в нашій пам'яті. Після панахиди та покладання квітів до пам'ятника учасники мітингу заспівали гімн нашої країни. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці та гості міста мали можливість зануритися у атмосферу, дивовижну атмосферу музейних експонатів та побачити акцію «Ніч в музеї». На акцію запросили працівники Миколаївського музею суднобудування та флоту. 18 травня увесь світ відзначає День музеїв. Саме з цієї нагоди була започаткована акція «Ніч музеїв». Миколаївці підтримали її вже давно. Цьогоріч було вирішено перенести святкування на вихідний, щоб якомога більше людей долучити до акції. Вона була присвячена тематиці «Музейний ландшафт». Саме тому основні події заходу відбувались у музейному дворику. В цей день у нас сотні і тисячі людей посещають наш музей. Ми раді відкритися для посетителей. Ми раді показати їм і содержимое наших залів, експозицію, тому що це єдиний в Україні музей судостроєння і флота. Ми цим гордимося. Усі бажаючі протягом дня мали можливість ознайомитись з багатою експозицією музею, а ще переглянути виступи художніх колективів міста в рамках концертної програми «На хвилях надій та сподівань», яка цього року стала ізюминкою заходу. Багато років вже співпрацюю з музеями, багато ми акцій, і виставкові заходи організовували. І учасники виступаючі, дітки, які будуть виступати, ну, вони повинні отримувати не тільки моральне задоволення від свого виступу, а таке маленьке солодке заохочення. Сьогодні ми також приймаємо участь праздники музею, наші виступають ученики, хор, солісти. Варто зазначити, що цьогоріч миколаївці активно підтримали акцію. Для декого вона стала справжнім відкриттям, а хтось її вже сприймає як добру традицію. Ми доволі регулярно ходимо з дітьми, і дуже нам подобається цей музей, його атмосфера і експозиція. Мені подобається, що дуже багато подій в один день сплетені, і дуже багато участвують дітей в цьому празднику, і різні колективи. Валерія Суботіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському дитячому містечку Казка відбувся музичний пікнік «Майський кіт». Відвідати його отримали можливість і наша знімальна група. Карнавальні костюми, розважальні шоу-програми у рамках святкування дня народження дитячого містечка. Господарі свята цього дня надали можливість не тільки дітлахам, а й дорослим зануритись у казку. У нас сегодня происходит закрытие 5-го фестиваля игровых программ «Сказочная игра». Также у нас проходил сказочный парад, можно так сказать. Герои в сказке оживают. Идея пришла спонтанно. Мы как-то понемножку все вместе ходили, рассуждали, как сделать. Ну, нам директор сказал, надо сделать что-то фееричное, что-то необычное, что-то оживленное. У нас карнавал была изначально идея директора. Концертна програма для відвідувачів відбувалася на палубі корабля. За підсумками журі, усі конкурсанти отримали нагороди, дипломи та солодкі призи. Мы принимаем школой номер 16 участие второй раз. В прошлом году мы представили программу «Сказочный день рождения», взяли гран-при. И в этом году мы решили тоже попробовать. Команда была немножко другая. Мы взяли тоже диплом за второй степени. Готовились мы довольно долго и очень-очень старались, потому что хотели показать, выступить очень хорошо. Відвідувачі також відмітили, що свято було організовано на високому рівні. Всі залишились у піднесеному настрої. Для наших миколаївців
Діти приходять, бавляться, сиди в дитячому містечку Казка. Я думаю, що це дуже гарно, співають пісні, є багато атракціонів, організаторам дуже велике дякую. Наталія Рогозіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску новини спорту. У Миколаєві відбувся турнір силового удару. На півдні України такі змагання проводяться вперше. Але до участі зареєструвались все одно 70 учасників. Учасники турніру змагались в трьох вагових групах – до 70 кілограмів, 70-90 та 90+. Члени журі оцінювали силу трьох видів удару. По трьох версій – свободний удар, удар класичний, удар ногою. І потім цей результат буде виноситися на всеукраїнське обозріння, щоб люди бачили і тягнулися нашим або їхнім результатам. Задля участі у змаганнях не обов'язково мати спортивні досягнення з боксу чи карате. Кожний, кому виповнилось 16, мав можливість спробувати свої сили. Серед учасників є футболісти, борці, волейболісти. Участь брали і дівчата. Це перший відбірковий турнір у нашому регіоні. В дальнейшем это, скажем так, небольшой, маленький отбор на более масштабные чемпионаты этого же характера, которые мы будем проводить и летом, и осенью, да, на областном уровне и на всеукраинском уровне. Ідея проведення силового турніру мала підтримку у багатьох спортивних та громадських організацій. Я з гордістю можу сказати, що сьогодні присутствує багато представників різних національностей, які є громадянами України. І сподіваюся, що вони побідять і будуть достойно представляти Миколаївську область на світовому рівні. На змаганнях було встановлено два нових рекорди України. Класичний удар Михайло Шеліст – 879 кілограмів сили. Удар ногою Яніс Лещенко – 1463 кілограми сили. Наступні змагання силового удару відбудуться наприкінці травня у місті Стрий Львівської області. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся і з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого дня. На все добре.